справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Ясніцька Леся. У народному календарі 6 лютого називають Оксанин день і примічають, яка Оксана, така й весна. Якщо день сонячний і тихий, то й весна буде гожою, а сонце в обід віщує ранню весну. Якою ж буде погода у Тернополі та області, дізнаємося від тернополян. В області хмарна погода з проясненнями, вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі 9-14 градусів морозу, місцями до 17 градусів морозу, вдень 2-7 градусів морозу. Усім хорошого дня! Місто, хмарна погода з проясненнями, вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів, вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиться, температура повітря вночі 12-14 градусів морозу, вдень 5-7 градусів морозу. Із грецької Ксенія іноземка, мандрівниця, гостя. Власницям цього імені властиві доброта, чуйність, чесність та ніжність. А ще вони завжди готові прийти на допомогу іншим. Тож вітаємо усіх Оксан з їх іменинами, бажаємо їм тільки всього найкращого і залишатися такими, якими вони є. А я бажаю вам гарного настрою, зустрінемось на вулицях міста і на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.